Тож всім привіт-привіт! Ми з пані Святомирою дуже раді вас бачити. Наші юні покликунята. До нас ще доєднуються, вже всі підготувалися, тому сідайте рівненько і слухайте уважно, щоб нічого не пропустити, адже сьогодні ми будемо говорити про наших пухнастиків. Я їх просто-просто обожнюю. Ну, напевно, ви теж. Вітання, мої найдорожчі, вам у новому 2023 році. Дуже тішуся, що хоч і рік минув, а ви все ще такі усміхнені і натхненні. І щоб не втрачати наш дорогоцінний час, будемо розпочинати. Тема нашого сьогоднішнього заняття – це пухнасті хвостики. І зараз я проситиму кожного та кожну з вас уважно попригадувати звіряток, у яких бувають пухнастими хвостики. Маєте кілька хвилиночок для того, щоб собі пригадати, а я тим часом розпочинаю нашу презентацію. Перший слайд, вітаю вас з Новим роком і запрошую до пригод, адже наступний слайд пропонує перше завдання. Перед вами чимало зображень найрізноманітніших звіряток. Кожне із цих звіряток має хвостик. І бачу підняту рученьку у Мишка. Міша, скажи мені, будь ласка, в кого ж із цих звіряток пухнастий хвостик? Лисички. Лисичка, так. Ану, Ленка Вакулік мені зараз скаже, а в кого ще, крім лисички, пухнастий хвостик? Котик. У котика, молодець, Оленочко. А бачу ще підняту рученьку Аріни. Аріно, будь ласка, як ти? Я думаю, що ще в зайчика. Безперечно, і в зайчика є пухнастий хвостик, просто зайчик свого хвостика сховав. Дашенько, скажи мені, будь ласка, а що у їжачка? Який у їжачка хвостик? Іголочки. У нього іголочки, так, їжачок не має пухнастого хвоста. А який хвостик у мавпочки? Ану, мені скаже Луїза Шевченко. Ану, подивися, він такий закручений. Пухнастий він чи ні? Як ти думаєш, Луїзочко? Пушистий. Напевно, не дуже. Якщо там є шерсть, то вона така коротенька, не наскільки довга і розкішна, як в лисички, наприклад. А ну, Матвійчик мені зараз каже, а який хвостик у лева? А ну, Матвійчику? Ні, я думаю. Гладкий на кінці з кісточкою. Так, Матвійчику. Пухнастість тільки на кінчику. Є така китичка у лева пухнаста. Весь хвостик гладенький з короткою шерстю, а наприкінці є така пишна пухнаста китичка. Розібралися, мої люди. А тепер скажіть мені, будь ласка, ми багато говорили про 2023 рік і казали, що це рік якихось пухнастих тваринок. А що це за тваринки? Чи є вони на цьому зображенні? Ану, в мене є чудова учасниця із Ніком Венздей. І я бачу в тебе пухнастики в твоїх обіймах. Ану, сонечко, є тут символи 2023 року на цьому зображенні? Кролик. Безперечно, ось він тут у нас біля квіточки знаходиться. А ще один символ 2023 року. Ану. Це такий дуже цікавий рік. У нього є аж два символи, дві тваринки-покровителі цього року. Перша – це кролик, а друга – ану, в мене є рученька піднята в Лєрочки. Лєро, будь ласка, яка твоя думка?
Заєць. Сказали вже заєць або кролик. Так, ось він у нас і тут зображення. А ну, може, Аріна вгадає? Аріно, а ще яка тваринка цього року? Я думаю, котик. Котик, ти безперечно права. Саме так. 2023 рік має двох тварин покровителів. Це кролик та котик. Чому так сталося? Уявляєте, отак буває. Два пухнастики цього року будуть нам допомагати і підтримувати нас. Ми назвали їх, так? Це два вухастики, два пухнастики, два пухнасті, такі тепленькі, м'якенькі хвости. Познайомилися з ними. Але чому так сталося? Справа в тому, мої любі, що є така штука, яка називається китайський алфавіт. У китайському алфавіті замість літер є ієрогліфи. І так сталося, що китайською мовою слово «заєць» пишеться так само, як і слово «кіт». Зараз перед вами на екрані послідовність написання китайського ієрогліфа. Ця послідовність складається із 8 кроків. І наприкінці ми бачимо оцей славнозвісний ієрогліф, який має два значення – котик і кролик. Тому зараз, мої любі, я пропоную вам повчитися китайської писемності. Ми знаємо, що в українській мові є алфавіт, який складається із літер. У нас є літери А, Б, В, Г, Г, Д і так далі. Слово складається з літер. А от в китайській мові все навпаки. Там слово – це відразу такий ієрогліф, малюночок. Тому запрошую вас зараз взяти свої листочки та ручки або фломастери, залежно від того, що ви собі підготували до цього заняття, і спробувати намалювати цей ієрогліф. Будемо робити це покроково разом зі мною. Так, ще приєднуються дітки, зараз будемо відпрацювати. О, бачимо собі отакий ієрогліф. У нас є цілих 8 кроків для того, аби ми могли його створити. Так, пані Ірино, проситиму у вас дозволу на коментування, бо хочу з малятами на екрані трошки повитворяти. Так, а ви як співорганізатор, здається, маєте дозвіл на коментування. На жаль, не бачу тут у своїх можливостях. Так, спробуйте зараз. На жаль, ні. Так, а не зараз. Так, але в мене нічого не вимкнено. Цікаво те, що... Всі дозволи як співорганізатора ви маєте. Є. Так. Так, а ну я тоді спробую. У нас Коля ручку тримає. Коля, ти хотів щось запитати чи додати? Скажи, Коля. Додати на спаді, на спаді і на ще. Наприклад, у України є, наприклад, символ, є іменно ще у українських воєнах є символ Камал, почему-то. Це символ такий. Та ще є морські котики, ще є морські котики. Та морські котики – це те, що відноситься к ріку цьому року, що іменно всі котячі, що цього року. Так, на всіх котячих. Та ще гризуни. І на полі це гризун, а наші це пані всіх гризунів. Гризуни, так, дубас. Та оці їх це те, що як їх морського котика.
Дякую, Колю, за таке важливе доповнення. Зараз бачу ще дві рученьки, по черзі їх піднімаю. Матвійчику, слухаю тебе уважно. У мене є, кошка теж, у неї теж пушистий хвост. А як же? Дуже рада за твою пухнасту улюбленицю. Бачиш, в тебе вдома відразу є символ року. Це чудово. Бачу ще в Лєрочки підняту рученьку. Лєрочку, слухаю тебе уважно. Я Маша. Ага, все зрозуміла. То, напевно, мамин акаунт. Зараз перейменуємо тебе. Кажи, будь ласка, сонечко. Криси теж гризуни. І кролики. Так, тільки не криси, а щурі. Так, бо криса – це російська, а щур – щурик. Це українською теж гризун. Так, він гризе, гризе є зубчиками, має довгі передні такі остренькі. Емілійко, бачу в тебе підняту долоньку. Кажи, сонечко. Я хочу сказати, що у мене є собака і попугай. І собачка, і папушка. Тобі дуже пощастило. Чим більше домашніх улюбленців, тим більше радості на душі. Безперечно. Я скажу. Дякую тобі. Так, бачу в Маші ще підняту рученьку. Машенько, прошу. Теж собака. І в тебе собачка, навіть іграшка, я бачу, в тебе стоїть, так, на столику. І навіть поворована в тебе є. Маша, ні, то це іграшка. Возле холодильника. Ага, то є іграшковий і живий. Безподобно, да. Маша. Дякую тобі, що поділилася. Так, мої любі, а ну, скажіть, як у вас справа з нашим ієрогліфом, так? Як ієрогліф поживає, котрий означає котика і кролика? Ану, мої майже знавці китайської. Чи вдалося вам відтворити цей ієрогліф? Чи ви ще у роботі і в процесі? Так, ану. Так, ще працюють покликунятка, працюють, бачу. Кристина вже показує. Так, о, є, прегарно, бачите? Ми почали Міша, молодець! Китайської письменності, Мишко, дуже майстерна робота. А як же, прегарно тобі вдалося. А бачу в Оксанки підняту ще рученьку. Зараз, Коля, зараз і тебе бачу. Оксаночко, кажи. Ніно, кажи. Да, скажи. Єніна. Скажи. Анна Ніна. Ніна. Ні, у нас тут Ніна і Вова. У нас тут двоє. Я зрозуміла. Так, так, Ніна і Вова. Добре, виправили. Щось хочуть нам сказати, Ніночка і Вова? Чи то була піднята рученька, аби виправити ім'я? У нас котик вдома живий. О, як крутезно! Я впевнена, що 2023 рік буде до вас дуже прихильний, якщо у вас вдома є такі пухнасті символи цього року. Коля, в тебе була піднята рученька наступна. Тобі слово. Сьогодні у мене є кіт, і я зроблю сначала оці іероглів цього року і зроблю іменно на пластилінці і огріф потім. Ух ти, яка цікава ідея, Коля. Я думаю, покликуняткам вона дуже сподобається. Дивіться, дітки. Коля пропонує таку ідею, щоб не тільки малювати такий іероглів, а й з пластиліну його можна виліпити. Тоді він буде об'ємним, таким припідніматиметься над поверхнею паперу. Дякую, Колю, за таку чудесну ідею. Так, ще в Крістіночки піднята рученька була. Крістінко, слухаю тебе уважно. У мене ж батько Жан-Жана і кот. І жота є жабачка велика. Цілих три пухнасті хвостики в тебе. Все чудово. І ось
наскільки кількість ваших домашніх пухнастих хвостиків збільшується і збільшується щоразу, пропоную нам трошки попрацювати із цифрами. Адже у нас 2023 рік. В цьому році у нас є дві двійки, один нулик і одна трійка. Тому наступне завдання стосуватиметься саме цифр. І воно буде у вигляді невеличкої розминки. Але для того, аби зробити цю розминку, нам потрібно вивчити деякі правила. Отож, під час розминки нам треба буде робити певні рухи. Перший із цих рухів називається «зайчик стрибає». Стрибки зайчика ви показуєте долонями. Зайчик стрибає. Якщо зайчик стрибає вправо, ви плескаєте долоньками справа. Молодці! Якщо зліва, то безперечно, що зліва. Другий так рух, який вам треба виконувати, це зайчик хрумає морку. Зайчик робить хрум-хрум. Тобто ви розтискаєте і стискаєте свої кулачки. Зайчик робить хрум-хрум. Стрибає вправо, стрибає вліво, робить хрум-хрум. Тоді він може стрибати вперед і назад і робити хрум-хрум. А коли зайчик дуже уважно йому щось подобається, він ворушить вушками. Вушка – це два пальчики кожної вашої долоньки, які ви приставляєте до голівки і ворушите ними. Це вушка вашого зайчика. Тепер, мої любі, коли ми вивчили ці три важливі жести, можемо перейти до розминки. А це розминка на вашу уважність і вміння рахувати. Рахувати вам треба до стількох цифр, які показані на екрані. Цифра 1. 3, 0, 2 і 5. Думаю, ці цифри вам безперечно вже давним-давно знайомі. Що, готові розпочинати нашу розминку? Так, готові розімнути нашу пам'ять і увагу? Впевнена, що готові. Зараз я подивлюся, наскільки наші покликунятка уважні. Отож, поїхали. Уявляєте собі пухнастого зайчика, кролика, пухнастого хвостика, який вам подобається. На екрані у вас є зображення для натхнення. Уявили собі і поїхали. Зайчик стрибає тричі вправо. Потім стрибає двічі вперед. Потім робить хрум, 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 хрум. Щось цікаве почув. Поворушив вушками. Злякався. Тричі зайчик стрибає назад. Двічі зайчик стрибає вліво. Тричі зайчик стрибає вперед. Бачить, довкола безпека. Зайчик робить 5 разів. Хрум, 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 хрум. Так. Бачу, хтось збився, а хтось молодець, усі 5 разів схрумтав. Далі зайчик ворушить вушками. Почув, що десь є щось цікаве. Зайчик повертається 5 стрибочків назад. Стриб, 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 стриб. Зустрічає ще одного зайчика. На радостях ворушить вушками. Новенький зайчик пригощає нашого морквинкою. Морквинка велика-превелика. Тому зайчик робить спочатку 2 маленькі хруми. Хрум-хрум. Потім робить ще 3 хруми. Хрум-хрум-хрум. Нарешті доїдає морквинку. 5 хрумів. Хрум-хрум. Хрум-хрум-хрум. І ворушить вушками в подяку за те, що ви так уважно стежили за його пригодами. Дякую, мої любі. Так, бачу, комусь легше давалася робота, в кого зайчик швиденько ворушив вушками. Комусь ще важче, хто меншенький, так, когось пальчики не завжди складалися до купочки.
Але нічого, я тішуся, що ви вчитеся, і щоразу у вас виходить все краще та краще. А тепер, мої любі, якщо ми вже взялися до тих цифр, і цифри нам допомогли провести таку веселу розмитку, я пропоную вам своєрідний цифровий лайфхак. Справа в тому, що за допомогою цифр можна не тільки рахувати, а й малювати. Якщо тут є дівчатка і хлопчики, котрі були присутні на моїх літніх заняттях, то ви вже знаєте, що будь-яку цифру можна перетворити у малюночок, у якесь звірятко. І оскільки символ 2023 року – це пухнастий зайчик, я пропоную сьогодні попрацювати із цифрою 3. На екрані ви бачите послідовність того, як цифру 3 можна перетворити в зайчика. Малювати можете спочатку простим олівчиком, а потім свій малюночок розмалювати. А можете відразу взяти сірий олівець і наводити малюночок. Перше, що нам потрібно зробити – це намалювати звичайнісіньку цифру 3. Ось на екрані вона наведена червоним кольором. Отака трійка. Має ця цифра два животики. Один більший, а один менший. Як ви уже зрозуміли, верхня частинка цифри – це буде голівонька нашого зайчика. А нижня частинка цифри – це буде його тіло, спинка і живот. Другий крок, який вам потрібно зробити, це намалювати дзеркальну цифру 3. Бачите, голівоньку довести, щоб вона була суцільна, закрита, і так само животик спереду зайчикові наводити. Щоб сформувалися у нас контури зайчикового тіла. Голівонька вгорі та животик зі спинкою внизу. І не забудьте на цьому етапі про маленький пухнастий хвостик. Адже це найважливіша складова нашого сьогоднішнього заняття. Пухнастий хвостичок. Далі, після того, як ви зробили голівоньку та животик і домалювали хвостик, можна взятися і до інших частин малюночка. Домалювати зайчикові на голівоньці два вушка. Тут зверніть увагу, одне вушко ховається за інше. Бачите, одне ближче до нас, а інше вушко з протилежного боку голів. Воно так ніби сховалося. Так, не спішіть, часу у нас достатньо. Тепер домальовуємо зайчикові лапки. У нього є дві задні лапки і дві передні лапочки. Так. Кіненько, уважно. У зайчика одна голівонька, один животик, один пухнастий хвостик, два вушка, дві передні лапки, дві задні лапки. Не забудьте намалювати зайчикові оченятко та ротик. А наприкінці, якщо у вас буде натхнення, розмалюйте свого пухнастика в такий колір, який вам подобається. У мене мій пухнастик сіренький. Можете залишити його біленького кольору,
А можливо, у вас буде якийсь фантастичний зайчик, і він буде рожевий або навіть фіолетовий. Хто зна, куди нас заведе ваша фантазія? Поліночко, бачу в тебе піднята рученька, але увімкни, будь ласка, собі звук, так, бо я не можу. О, угу. У мене заяць получився фіолетовий, і я успіла швидко намалювати. Це чудово, Поліночко, хвалю тебе за таку швидкість. Дякую. Я вже намалювала. Прекрасно, це чудово, маєш тоді трошки часу на перепочинок. Дякую, Поліночко, перша художниця в нас уже готова показати свій малюночок. Крістіна також показує своє зображення. Ой, дивіться, а в зайчика Крістіни навіть є морквинка в лапках передні. Гарно як, твій зайчик смаколик має. Дякую, Крістіночко. А ну, в кого ще як справи? Бачу підняту рученьку у Ніни і Вови. Друзі, як ваш зайчик із цифр? Це мой. Сім'я зайчика. Це сім'я зайчика. У нас сім'я, яка блискуча ідея. Дивіться, сімейство вухастих, пухнастих хвостиків. Чудове втілення. Дякую вам. Машенько, бачу, ти рученьку довго вже тримаєш. Я вже теж дорисувала. Теж намалювала. О, бачу, Маша, бачу. Славна робота, дуже акуратна. Дякую тобі. А Аріночка, що мені скаже? В тебе такий капішончик з короною симпатичний. Просто краса. Кажи, Аріночко, так. Мала, це... Чисько. Просто неймовірний, фантастичний, зелений. А, це дівчинка-зайчик, так? Я вгадала? Це в неї корона така красива. Ух ти, дуже так. Морозиво собі взяла жвачне, голове – це жвачне, а жовте – це полуничне. Дивовижно, ще й жовто-блакитне морозиво в зайчика. Спасибі, Аріночко. Так, Ніна і Вова показують нам своє сімейство. Бачимо, друзі, є зайчиська кольорові. А Емілійка, бачу, підняла рученьку. Кажи, сонечко, як у тебе справи? А в мене отакі. Дуже славний, такий вгодований, більшенький, так само акуратна робота, всі частини тіла зайчика є. Дякую, Емілійко. Так, Дашенька показує теж двох вуханчиків. Дякую, Дашу, бачу. Гарно. Колю, прошу, в тебе рученьки. Ну так, насправді я ще із 8 троє зробив науколку, де зробив... Оце на таку і на стойці, і на зайчика, і на такому стілі. Дуже гарний стилізований. Що це таке? Так, бачу, ти пішов у якусь таку, знаєш, ну це модерування радше можна назвати. Ти стилізував цифру під тварину. На спаді, потім нам було слишком тут намалювати і на зайчика такого. Та я зробив із утра цього. Та один зайчик і малкопа із 8 троєк. Я хвалю тебе за креативний підхід. Бачиш, як ти швиденько знайшов рішення у цій складній ситуації. Дякую, Колю, оригінально. Тут нема що сказати. Так, мої любі, бачу, що більшість із вас уже завершили цей процес. Бачу, у вас там вже пішла активність. Бачу, що пора починати нам наступну нашу вправу. А наступна вправа називається... Так, бачу, ще Міша має підняту рученьку. Мишко, слухай. Я хотіла показати, скільки у нас зайчиків тут. Мишко!
О, нічого собі! Та це ж ціла заяча ферма. І так само морквинка така величезна, як у нашій попередній руханці-розминці. Міша, це чудова робота. Дякую тобі, сонечко. Так, мої люди, а я пропоную нам перейти до наступної нашої вправи. І ця вправа називається «Пухнастим хвостикам смачно». Я знаю, що багато із вас полюбляють приєднуватися до кулінарних занять на нашому телеграм-каналі «Кок». І там ви готуєте багато-багато різних смаколиків, у тому числі млинці. А я вам пропоную зараз ідею млинчика у вигляді зайчика. Його дуже просто зробити. Вам знадобиться Пані Святомира, ви нас чуєте? Це тільки один кругленький млинець? Так, трошки інтернет. Все добре. Вам знадобиться один кругленький млинець і два продовгасті. Проте справа в тому, мої любі, що у наш рецепт, бачите, тут у нас пише таке довге слово, інгредієнти. Це ті речовини, ті продукти, які знадобляться для приготування. Справа в тому, що в наш рецепт закралися помилки, а рецепт із помилками нам аж ніяк не підходить. Ану, запрошую вас зараз, мої любі, уважненько прочитати перелік інгредієнтів. А хто ще не вміє читати, той собі уважненько послухає. А хто прочитає, той прочитає. Знайдіть, будь ласка, де ж тут помилки до нас закрались. Ану, так, о, Коля каже, що вже знайшов. Ану, пробуй. Ні, насправді, ще не готувався, щоб п'яктіво я поте був готов. Ще не готовий, каже Коля, окей. Ану, Даша, Беліменко, Дашенько, чи помітила ти щось у наших інгредієнтах? Я знайшла соль. Молодчинка, Дашенько, саме так. Українські млинці ми готуємо не з соллю, а із сіллю. Так, українською буде правильно сіль. Дякую, Дашенько, знайшла ти першу помилку в наших інгредієнтах. Виправляємо сіль. Ану, Емілійка ще підняла рученьку. Емілійко, ану, чи тобі трапилася якась помилка тут? Я носила клубнику. Тільки то малинка, Емілійко. Ти маєш рацію, в рецепті пропущена малина. Так, у нас зайчик задекорований ягодками малини, ягідки, бачимо, три червоненькі. Дякую, Емілійко. А ну, хто мені ще буде допомагати? Бачу підняту рученьку Поліни. Поліночко, а ну, вмикай звук. Помилка є, що, ну, після цього яйце написано, яйце я. Два яйця. Це не помилка, сонечко, це у нас кількість. Бачиш, два яйця. Одне два. Яйце, але два яйця. Тому да. Тут немає помилки, але дякую тобі за включеність у вправу. А ну, Женю, бачу ще. Женечко. Я знайшла борошно. Борошно, а це не помилка, Женю, ми так кажемо, мука або ж борошно,
це українське слово, все правильно. А ну, Крістіночка, може, допоможе нам? Бо я бачу малюнок в тебе, Крістінко, крутезний, кольоровий такий, дивовижний. А ну, може, ти знайдеш помилку, яка від нас заховалася в інгредієнтах? Морковка. Морквинка. Немає ще в наших інгредієнтах моркви, так? Морква. Або якщо вона маленька, то морквинка. Дякую, Крістіночко. І ще одну помилку шукаємо. А ну, Маша, зараз нам точно допоможе. Молоко. А молоко, тут все правильно, українською мовою і буде молочко. А ну, Аріна, може, знайде? Я думаю, цукор. Молодчинка, Аріночко, бачиш, від багатьох діток помилка втекла, а від тебе не втекла. Саме так, в українській мові немає слова сахар. А натомість ми кажемо цукор. Отож, мої любі, ми зібрали з вами чудовий повний рецепт млинчиків-зайчиків. Нам потрібне борошно, молоко, цукор, 2 ложки олії, 2 яйця, сіль і, за бажанням, ягоди малини і маленька морквинка. Але оскільки до заняття ми з вами готували папір та олівці, а не сковорідку та олію, то ми зараз з вами цей процес приготування розіграємо у вигляді такої маленької вправи руханки. В цій вправі є 3 кроки. І зараз я запрошу 3 покликунят, аби кожен розіграв і показав нам 1 крок. Бачу, ану, Матвійчик дуже давно тягне ручку. Давай, Матвійчику, ми почнемо із тебе. Твоє завдання – це показувати нам за допомогою рухів рученьками крок перший. Крок перший у нас такий. Потрібно спочатку просіяти борошно. Ану, Матвійчик нам показує, я Матвійкові допомагаю, а ви решту повторюєте. Як ми просіваємо борошно? Насипаємо його, напевно, в якесь сито. Так, Матвійчику? Рученьками нам треба показати. Беремо борошно, пакети. Насипали в сито. Далі з тим ситом що ми, дітки, робимо? Просіяти треба. А ну, о, Маша показує, молодчинка. Просіваємо, потрусили сито, так. О, Ніна і Вова, як класно просівають борошно. Супер, буде повітряний млинець у вас. Чудово. Далі у мисці, так, рученьками показуємо мисочку. Є. Треба збити яйця, сіль, цукор і олій. А збиваємо ми їх отаким вінчиком. Бачите, малюночок? Беремо вінчик, беремо нашу мисочку і збиваємо, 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 збиваємо. Ох, яка класна швидкість! Так, Маша, бачу, Ніна, Вова, бачу. Ніша, нічого собі, та ти майже міксером збиваєш. Це абсолютно вже майже міксер, а не вінчик. Збили, чудово. Досипа, Матвійчику, бачу, ти там такого прочухана даєш тому млинцеві. Досипаємо ще трошки борошна, досипали. Тепер беремо пляшечку молочка, акуратно. Так, Матвійко показує нам, долили молочка, а? І знову перемішали, перемішали, перемішали. Права рука втомилася, беремо ліву. Перемішали, перемішали, перемішали лівою. Так, Матвійко, 2 перемішує одночасно, так буде швидше. Супер, дякую, Матвійчику, за крок перший. Крок 2 у нас пов'язаний з 2 дуже цікавими кухонними
приладдями. Це пательня. Ось вона у нас. Можете собі ще пригадати, що ми кажемо на неї сковорідка. І ополоничок. А ну, хто нам покаже другий крок? Так, де тут у мене учасники? А ну, Женя тягне ручку. Женечко, а ну, другий крок твій. Так, що тобі потрібно показати? Треба взяти пательню і змастити її олією. О, гарно, Женя показує, акуратно. Так, наливаємо на пательню олію, змащуємо. Далі беремо ополоничок, так, великий такий ополоничок. Зачерпуємо ним тісто, зачерпнули, так, зачерпнули тісто. А далі, Женю, найвідповідальніший момент у тебе. Виливаємо його на пательню. Обережно, Женю, тобі дістався момент з гарячою пательнею. Вилили, так, і тепер розподіляємо тісто по нашій пательні, по сковорідочці, рівномірно. О, Маша гарно так само показує, так. Рівномірно розподілили, так, щоб тісто розтеклося рівненько. Чудово, з боку в бік похилитали нашу пательню. І залишається крок третій. А для третього кроку я хочу попросити Айлочку нашу маленьку. Айло, сонечко, тобі залишається показати третій крок нашого рецепту. Ми маємо запекти наш млинець. Покажи нам, Айлочко, як рухаються язички полум'я, коли запікають щось. А ну, Айлочко, пальчики, от сестричка тобі допомагає. Я дуже люблю цю вправу, бо вона розвиває вашу моторику пальців, і так у вас вироблятиметься. Так, весело, погоджуйся. Горить полум'я, горить, горить, горить. Так, запікається наш млинець. Запікся з одного боку. Ми його що робимо? Перевертаємо на другий бік. Він у нас смажився з одного боку, а тепер ми такі гопа! І перевернули на другий. І знову запікаємо, запікаємо, запікаємо. Чудово? Молодці! Ви покроково пройшли рецепт творення млинчиків-зайчиків. Тому, якщо у вас буде бажання і натхнення, можете використовувати цей рецепт у майбутньому. А наше заняття помаленьку рухається до завершення. Тому я пропоную нам перейти до наступної і останньої сьогоднішньої вправи. А називається ця вправа так. Пухнасті хвостики шукають друзів. Ситуація така, друзі. Наш пухнастий зайчик, пухнастий хвостик, бачите, він тут на зображенні з морквинкою, такий усміхнений, веселий, але дуже простодушний. Надзвичайно хотів наш пухнастий зайчик знайти собі друзів, але не знав, як це зробити. Ну, тут буває так, дуже маленький зайко, ще не знає, що, як і до чого. І звернувся зайчик за порадою до хитрої-хитрої лисички. Каже він: лисичко, лисичко, я так хочу знайти нових друзів-зайчиків. Допоможи мені. А лисичка хитра і підступна дала нашому зайчикові три поради. Зараз я проситиму вас допомогти нашому пухнастому хвостикові. Бо ці три поради аж ніяк не збільшили кількість друзів у його житті. Мусимо вухатому допомогти. Але що ж не так із цими порадами? Зараз з'ясую. Читаємо першу лисичину пораду. Ану, Міша, допоможи нам. Перша порада лисички. Як вона звучить? Ану,
Отут на екрані, бачиш, я тобі сіреньким зафарбувала. Можеш прочитати, Мишко? Я не вмію навіть читати. Я не готовий. О, то я тобі допоможу. Перша лисичина пора. Відібрати у нового друга морквинку. Ану, хто згодний з цією порадою, то покивайте. Бачу, що ніхто не погоджується. Саме так, в нових друзів не можна забирати ні їхні іграшки, ні смаколики. А що, Міша, треба робити з новими друзями? Не відібрати морквинку треба було зайчику, свого друга. А що зробити? Дарувати нову морквинку. А поділитися, так, молодець, Міша, а подарувати цей смаколик другові. Таким чином дружба зав'язалася, боячи. Дякую тобі, Мишко. А ну, наступна порада хитрої лисиці пухнастої. Допоможе мені з нею. А ну, мені Ніночка допоможе. Нінусю, Ніна, прочитай, будь ласка. Хто ж та хвоста порадила нашому зайцю? Да, читай. Я тут сіреньким замалювала. Сказати, що тобі хвостик пухнастіший. Дякую, Нінусю. Бачиш, таке тобі слово непросте дісталося. Пухнастіший. От уявіть собі ситуацію. Ви зайчик. Підходить до вас інший зайць. Дивиться на вас уважно, дивиться і каже: а мій хвостик пухнастіший. Подобалося б вам таке. Підійшов до вас хтось і починає сам себе хвалити. Ну хіба ж так починають дружити? Незгодні мої покликунятка. А що треба, Ніночко, зробити в такому випадку? Щоб людина так до тебе стала прихильною, захотіла з тобою познайомити. Треба самих себе хвалити чи сказати приємне слово цій людині. Так, Ніночко. Коли ми хочемо з кимось подружитися, ми кажемо цій людині або цій дитині приємні слова. І так само треба було зробити й нашому пухнастому хвостикові, а не хвалити самого себе. І третя порада лисичина. Ану, Арінка допоможе мені. Аріночко, дістається тобі третя порада хитрющої писатої. Що вона порада? Зараз буду читати. Стрибати. Стрибати довкола. Так, далі. Нового. Далі. Друга. А, молодчинка. І співати яку пісеньку? Ану, Аріночці, з пісенькою допоможе. Ану, Даша Біліменко допоможе з пісенькою. Ану, Дашенько. Тра-та-та-та. Яка з тобою сумнота? Саме так, дівчатка, дивіться, як ви нам допомогли. Аріна з Дашею розшифрували третю шкідливу пораду лисиці. Стрибати довкола нового друга і наспівувати. Тра
Та-та, тра-та-та, яка з тобою сумнота. От уявіть собі, ви зайчик. Довкола вас стрибає інший зайчик і співає: тра-та-та, тра-та-та, яка з тобою сумнота. Яким настрій у вас буде? Отаким чи отаким? Ну, звичайно, кому ж подобається почути, що з ним сумно і невесело? А що треба було зробити зайчикові у цьому випадку? Ну, Стефанійка нам зараз підкаже, щоб виправити цю ситуацію таку неприємну. Щоб пухнастий друг не ображався. Як думаєш, Стефанійко, якби один зайчик сказав іншому: як з тобою цікаво і весело, а давай дружити, це би сподобалося більше? Усміхається Стефаніка. Думаю, що так, мої любі. І Женечка показує, так, два великі пальчики догори. Безперечно, нашим друзям дуже важливо чути, що нам із ними весело і радісно, затишно і цікаво. Тому не забувайте робити компліменти своїм однокласникам, друзям, знайомим і навіть татові й мамі. Бо хоч вони й дорослі, але все одно дуже-дуже люблять чути від вас добрі і щирі слова. На цьому, мої любі, ми будемо завершувати сьогоднішнє пухнасто-хвостате заняття, на якому ми з вами і рецепт новий вивчили, і руханку з трибунчиком і вуханчиком зробили, і рахували, і перетворювали цифри у малюночки, і ще й перетворили шкідливі листичині поради на поради справжніх друзів. Тому, мої найдорожчі, з нетерпінням чекатиму вас наступного тижня у вівторок на наступному нашому занятті. Там так само будуть пухнасті хвостики, але з ними ми вже вивчатимемо моду, будемо бавитися у хованки, і ще вас чекатиме одна дуже цікава вправа несподіванка. Але це таємниця, яку я розкрию аж наступного вівторка. Дякую вам за увагу та активну участь. І нагадую, що всі бажаючі принцеси та лицарі, бо бачу, що багато хто з вас прийшов сьогодні відразу в короні, можуть приєднатися сьогодні на 8 вечора до нашої вечірньої казочки, у якій я оповідатиму історію про принцесу Маляку у країні Драконії. Буде цікаво, тому якщо матимете нагоду, приєднуйтесь. Хто зараз готовий вибігати на обід або на відпочинок, то тьомаю вас і махаю па-па. А в кого ще три підняті рученьки, то зараз запитаю вас. Так, Матвійчику, кажи, будь ласка, що ти хотів додати? Не сподобалося заняття і дуже було цікаво. Це дуже дивовижно. Спасибо, що за заняття. Дякую тобі, сонечко. Приєднуйся до наших наступних занять і гарного тобі дня. Па-па. Поліночко, бачу, ще в тебе піднята рученька. Кажи, що хотіла. Па-па. Па-па. Па-па, сонечко. Бувай, серденько тобі. Па-па. І Міша, щось хотів ще додати, Мишко? У мене це і скіде, і не скіде, але теж мягкі хвості. Ковка і зайчик вибігаючи. Дивовижний, смугастий, пухнастий хвостик. Чудово, Мишко. Приходь разом зі своїм пухнастиком до нас наступного вівторка. Так само буде весело. Чудово, да. Мої. Так, пані Святомира, вам дякуємо, ще в нас Емілійка, і будемо відправляти вам сердечка за неймовірне заняття. Емілія, каже. Я хочу сказати, що я все зробила за зайку. Так, Емілійко. Ух ти, дивися, і літери є, і цифри, і морквочка, і ще й в сіренький колір розмальований. Емілійко, ти сьогодні виконала роботу на супер відмінно. Чудово, моя Люба. Все, серденько від мене вам.
Томчик від і мене від нас. Вам, пані Святомира, гарного всім дня. Ну, а ми з пані Святомирою чекаємо вас на вечірню казочку. Буде, як завжди, дуже цікаво. Бувайте, наші любі. До побачення. Дякую.